Ламікон обирай, скажи грибку прощавай. Спонсор показу Фармак. Шановні, з нами на зв'язку Руслан Осипенко, дипломат, експерт-міжнародник. Пане Руслане, вітаю вас. Вітаю, пане Дмитре. Отже, що ми з вами констатуємо? Перша, от найперша реакція політичних істот на Росії – це взагалі застосувати проти України ядерну зброю. Реакція на теракт, який відбувся в Москві. А сьогодні продовження цієї істерики. Значить, директор ФСБ Бортников і секретар Радбезу Російської Федерації Патрушев знову заявляють про те, що по суті справи, що вони будуть використовувати цей теракт по максимуму у війні проти України, знову заявляють про причетність України до цього теракту. І знаєте, я думаю про те, що за цим стоїть ще одна технологія, яка, очевидно, досить швидко народилася в Кремлі. Використати теракт для такого зближення з західними країнами на ґрунті якби боротьби з тероризмом. Тим більше, що путінська Росія вже провертала такі спецоперації. Пам'ятаєте, вони вже фактично свого часу, вони перезавантаження з адміністрацією Барака Обами, оце все було на підставі такої спільної боротьби із світовим тероризмом. От наскільки не здригнуться наші західні партнери, розуміючи не просто ці маніпуляції, а розуміючи такий варварський характер трактування теракту, який відбувся в Москві, який відбувся на Росії, і намагання російської влади використати його у війні проти України? Я думаю, що реакція буде різнонаправлена. Тобто не буде єдиної реакції там спільного заходу, як ми вважаємо, а буде окрема реакція окремих країн, які ближче до Росії, вони будуть казати, що все-таки в боротьбі з оцим тероризмом треба об'єднувати зусилля і тільки разом можна його подолати. Десь приблизно така буде риторика. Інші, розуміючи, що це Росія, підпалюючи світ, вона ескалює фактично оце протистояння там і різні лінії розлому, в тому числі релігійні, етні. Це через те, що вона почала війну, наплювала там на міжнародне право, і це заохочувало інших добуватися своїх цілей там, незалежно від того, це ІГІЛ чи інші країни з якимись персоналістськими режимами. Тобто вона демонструє приклад для них, чи є прикладом для них, або є джерелом небезпеки, як от для ІГІЛу, да, тому що вона притискає, поневолює там мусульман, як вони вважають. Тому і от те, що Росія використовує проти України, з одного боку нам і підходить, тому що вона не дивиться на дійсні мотиви і на дійсні джерела, звідки походить небезпека. Фактично вона розворачується спиною до небезпеки, вона бачить тільки Україну, що в цьому винна Україна. І вона боїться відкриття другого внутрішнього фронту, насправді. Тому що якщо вона зізнається, що представники середньоазіатських країн, які були там затримані і нам продемонстрували, в світу продемонстрували їх, то це означає, що в багатонаціональній Росії є етнічні і релігійні конфлікти. А це конфлікти, які просто так не залагоджуються, тому що там в основі ідейне протистояння є. І оці, знаєте, поневолені народи, які в Росії вважають себе там приниженими, поневоленими, вони ж не будуть мовчати. Вони бачать, що Росія ослабилася через війну, вона кинула всі ресурси на війну з Україною, ослабилася і починають вимагати свого. Вимагати реалізації своїх цілей. А при цьому Росія розвертається і каже, ні, винна Україна, не помічаючи чи не приділяючи потрібної уваги, скажімо, цьому напрямку. І вона отримає наступні такі терористичні акти, вони будуть продовжуватися. Тобто на цьому не закінчиться. Якщо буде визначена невірна ціль, призначена, як росіяни призначають, знаєте, як використати ці теракти? Ну от призначимо, що там Британія нам не подобається, Сполучені Штати не подобаються і Україна. От вони будуть і винні. А реальне джерело буде зовсім в іншому місці. То ви отримаєте в спину ще не один удар тоді, якщо ви не розберетеся, де реальне джерело, або не, скажімо, не зреагуєте правильно, тому що ІГІЛ уже взяло на себе відповідальність, що це вони здійснили. Росіяни вперто не хочуть визнавати, що це фактично етнічний конфлікт всередині Росії.
Але росіяни можуть отримувати удари від будь-кого, від того ж ділу, до прикладу. Але декларувати, от вперто декларувати, це ж їхня національна мета – знищення України. Вперто декларувати те, про що сьогодні сказали Бортников і Патрушев. Та в цьому зв'язку, ну послухайте, от давайте відверто говорити. Ну треба бути зовсім тупими політиками на Заході, щоб клюнути на цю обманку. Ну погодьтеся, правда? Але є і спокуса. Є і спокуса, тому що, очевидно, Путін буде пропонувати оце перезавантаження 2. Пам'ятаєте, як воно відбувалося свого часу? Перезавантаження 2, що, мовляв, війна з Україною – це вже не так актуально, це наші сімейні справи, ми тут розберемося, давайте спільно об'єднаємося проти глобального тероризму. Наскільки, вибачте, я просто інше слово не можу підібрати, тупими або недалекими можуть бути політики в інших країнах, які можуть повестися на цей московський розводняк? Ви знаєте, поведуться. Деякі поведуться і поведуться свідомо, з моєї точки зору, тому що, дивіться, вони розуміють, що робить Росія. Всі ж розуміють, аналізуючи її дії, що вона підпалює весь світ. Що вона вона руйнує систему цього права Pax American з її інститутами, з міжнародними організаціями. І вона руйнує для того, щоб зайняти краще місце, як вони вважають, в багатополярному світі, до якого вони закликають. І багато політиків на Заході вважають, та щоб заспокоїти Росію, щоб вона не підпалювала, там далі можуть бути Балкани, у нас підбрющі там прямо в Європі, це може бути і Південна Америка, і Африка буде палати, і Південно-Східна Азія. Так навіщо? Давайте ми начебто візьмемо тему боротьби знову з тероризмом. Оцих парамілітарні угруповання, по-перше, їх легше придушити на цьому історичному етапі. Ми разом об'єднаємо зусилля, а Росія не буде підпалювати світ, не буде великих конвенційних війн. І ми подолаємо тероризм. Відразу бінго, значить, дві цілі ми досягаємо одночасно. Примирення з Росією і придушення ІГІЛу. Тому цей сценарій вірогідний. Я думаю, що багато хто на Заході, з яких політиків, задумується над таким вирішенням виходу, скажімо, з цієї ситуації. Коли і Україна не поступається, і Росія каже, що не поступиться, що це екзистенційна війна для неї. Причому вони при цьому будуть розуміти, що це неправдива історія, так що так. Що це фальшивий сценарій, що це по суті справи такий гляйвіц для росіян, гляйвіц 2, який вони зараз намагаються пропагувати в усьому світі. Ну, привід для ще більш жорстокої війни проти України, але погодяться заради власних шкурних інтересів. Я правильно вас розумію? Заради такого, ну, хибного відчуття безпеки. Так, саме так. І ми бачили вже в історії ці приклади, коли привозили мир і казали, що там з Гітлером домовилися, що буде, я привіз мир на це покоління там, чи, знаєте, віддавали там частину якихось територій, хотіли балансу системи безпеки за рахунок якоїсь там частини чиєїсь території. Але хибний мир приводить до величезної війни і до величезних втрат. Ми вже це бачили в історії. І якщо політики на Заході не усвідомлюють історичних уроків, ну тоді буде історія їх вчити, на жаль, по другому колу з величезними витратами, затратами і людськими жертвами. Це все буде. Тому хто сподівається піти на якісь договорняки з Путіним, він просто наближає величезну війну з величезними людськими втратами. Ну, світову війну фактично. Ви зараз нагадали фразу Невіла Чемберлена, який повернувся після мюнхенської змови до себе додому і сказав британцям, я привіз вам мир. Насправді, по факту, як з'ясувалося, він насправді привіз в тому числі в Британію війну, причому велику війну. Але зараз наші партнери і в Британії, і в Сполучених Штатах однозначно відповіли на цей російський розводняк. Щодо провини України, да? Щодо того, що Україна може стояти за цим терактом. А вони навіть застерегли Росію, щоб вона не використовувала власну проблему, а це внутрішня проблема Росії. Та терористичний акт, який прогавили, проспали російські спецслужби. Їм якось треба виходити зараз із цього становища, когось треба призначити винним. Більше того, і американці, і британці їх попереджали, що готуються теракти на території Росії. А спецслужби Росії виявилися абсолютно немічними. Зараз їм вкрай потрібно в усьому звинуватити Україну. Судячи з реакції цивілізованих країн, судячи з реакції Лондона і Вашингтона,
які неоднозначно дали зрозуміти Росії, що вони не клюнуть на цю розводку Патрушева з Бортніковим і з Путіним. Так? А як ви вважаєте, витримають вони цю лінію? Я думаю, так, вони будуть тримати цю лінію. І Франція також заявила про те, що притягувати Україну сюди ні до чого. Тобто ключові країни, Сполучені Штати, Британія і Франція, вони вже однозначно сказали, що це буде великою помилкою. Притому вони, як мені здається, з такої з позиції допомогти Росії казали, тому що ну не дарма вони попереджали. По-перше, вони могли не попереджати спецслужби Росії, а Росія зверхньо до цього поставилася і казала, що їх шантажують, там щось там роблять не так. Зараз їм кажуть, що хлопці, насправді треба трактувати це таким чином. З'ясуйте, звідки дійсно йде, генерується от небезпека. Ви призначаєте в уявному своєму інформаційному світі, ворога призначили, а небезпека лишається і лишиться без вашої уваги. Тому ви не притягуйте Україну до реальної небезпеки. Ви визначте реальну небезпеку і вживайте заходів по відношенню до неї. Тобто вони з такої, ну, з точки зору ефективності подолання оцих кризових явищ, щоб вони не повторювалися, я думаю, підходять. А росіяни в силу своєї оцієї зверхності, знаєте, зневаги до всього заходу, вони ставляться, от підходять з цієї точки зору. І тому я кажу, що ці терористичні акти, вони будуть повторюватися, тому що росіяни продовжують, ну, по-перше, в алгоритмі нічого не змінилося стосунків міжетнічних. Да? З одного боку, політики закликають і кажуть, що Росія багатоетнічна країна, і все там добре, всі один одного люблять і однаково ставляться. З іншого боку, ми бачимо, як росіяни громлять там, скажімо так, мусульман, які в них прибирають вулиці, призначають їх на самі там шкідливі якісь виробництва, там на будівництва, ну, зверхнє ставлення, оце нелюдське до них, там приниження і таке інше. Це в повсякденному житті бачать всі, і як мусульмани, і так само і росіяни, які живуть, наприклад, в тій самій Москві. Тобто алгоритм цієї протистояння і оцього розлому, лінія розлому, вона ж нікуди не дівалася. А зараз іще більше агресія, ми бачимо ще більшу агресію, при тому політики зверху дозволяють проявляти агресію суспільству, тобто росіянам по відношенню до таких самих росіян, просто мусульман. Вони продемонстрували, подивіться, що вони зробили. Вони ж продемонстрували затриманих після цих терактів представників там середньоазіатських народів і знущання над ними в прямому ефірі. І це все, значить, суспільство спокійно сприйняло, що це так і треба. Вони ж нанесли нам, скажімо, шкоду. От, значить, ми допускаємо таке насильство, там можна вуха відрізати, можна там іще багато чого робити. Ну, тобто це ж приниження фактично. Якби людей посадили у в'язницю там чи ще щось би зробили, ну це зрозуміло, да? Вони діють по закону. Закон рівний, всі рівні перед законом. А так виявляється, що політики самі порушують закон і самі сприяють тому, що це стає нормальністю, скажімо так, в повсякденному житті для росіян. А подивіться, армія багатонаціональна, суспільство багатонаціональне. До чого це веде? Це веде до міжетнічного і міжрелігійного конфлікту. А цей конфлікт уже погасити можливості не буде. Він може віками тривати. Це не війна з Україною. Там 2-3 роки повоювали, потім щось там виплатили репарації, вибачилися і на цьому закінчилося. Ні, так не буде. Це буде історичний конфлікт, це буде етнічний. Якщо буде етнічний конфлікт, якщо відкриється другий фронт у Росії, то це буде гірше, ніж те, що вв'язалася Росія, почавши оцю агресивну неоімперіалістичну війну. Це буде, палать буде вся Росія всередині. Пане Руслане, але якщо росіяни вперто і тупо, і як ми бачимо, вони зараз це роблять, вони йдуть за цим сценарієм, вони будуть використовувати цей імпровізований теракт, так, для них, ну, неочікуваний, швидше за все. Тобто тут можна підозрювати, що і російські спецслужби могли брати в цьому участь, але у нас поки що таких доказів немає, так? Але якщо собі уявити, що вони пропустили теракт на власній території, далі будуть розкручувати цю саму ескалацію щодо України, і ми ж з вами справді чули, що одразу перша реакція на Московії – це все, треба бити ядерною зброєю по Україні. Це ж все було, це ж на наших очах все відбувалося, так? А якщо вони будуть підвищувати цей градус війни проти України, як реагуватимуть наші партнери, які, ну, ми з вами от згадали зараз Сполучені Штати Америки, вже п'ятий місяць гальмується військова допомога Україні.
реакція на те, що росіяни зараз, очевидно, і вони це розкручують, і вони будуть використовувати цей Гляйвіц-2 для посилення війни проти України, чи буде якась здорова реакція від наших партнерів? Так, буде здорова реакція, і я взагалі цей випадок вкладаю в лінію, воно вибудовується в таку певну стратегію, коли я казав, що Росія, досягнувши своєї сильної дипломатичної позиції, там зупинивши допомогу Сполучених Штатів, посіявши розлад всередині Європейського Союзу, там допомагати, не допомагати Україні, приймати, не приймати в НАТО, вона опинилася в такій сильній дипломатичній позиції і намагалася навіть нас посадити в слабкій дипломатичній позиції, посадити нас за стіл перемовин. Але це вікно можливостей, і оцей теракт, про який ви казали, що сценарій знайти спільні точки дотику з Заходом, це все якраз вкладається в оце вікно можливостей, яке вони відкрили для себе, працювавши рік над цим завданням, але до липня місяця воно для них закривається, і вони намагаються ескалювати, намагаються шантажувати. Я не виключаю, що зараз буде іще вища ескалація там ядерного шантажу якогось, там підриву атомної станції, загроза, наприклад, там якісь літаки з ядерною зброєю піднімуть, щось таке будуть загрожувати Заходу. Все це з однією метою, щоб встигнути в вікно можливостей, змусити Захід піти на домовленості, натиснути на Київ в слабкій позиції, сісти і підписати капітуляцію в обмін на тимчасовий мир з Росією. Тому що вони розуміють, що для них вікно зачиняється до липня, а для України закладаються основи, воно починає тільки приоткриватися, відчинятися. І до липня місяця ми отримуємо F-16, давайте згадаємо, ми отримаємо по чеській ініціативі снаряди, ми від Європейського Союзу гроші отримаємо, ми отримаємо рамку про перемовини з Європейським Союзом. Багато чого стратегічних речей, які почнуть сипатися на голову Кремля. І що тоді йому казати своєму електорату? Що він програв фактично війну, що він нічого не досяг. Зараз ми починаємо знищувати потенціал економічний, військовий, дивіться, кораблі, там НПЗ. Тобто вікно можливостей для них все швидше і швидше зачиняється. І вони похапцем намагаються ескалювати для того, щоб все-таки його скористатися цим вікном можливостей. І оці всі речі вони будуть використовувати для того, щоб змусити нас підписати капітуляцію. Але нам ні в коєму разі не можна на це йти. Ми чекаємо і робимо своє, і чекаємо, коли підуть снаряди, а снаряди підуть. Європейці розуміють, що навіть якщо Штати пішли в політичну дискусію, європейці перебирають на себе відповідальність, тому що вони розуміють, що війна вже в Європі йде, їм діватися нема куди. Україна, захищаючи їх від Росії, зупиняючи Росію, дає їм час на краще підготуватися до широкомасштабної війни. От тому все буде, все нормально буде. Для нас вікно відчиняється можливості. Водночас, якщо ми говоримо з вами про глобальну безпеку, от як на мене, я зараз свою думку кажу, Польща подала дуже поганий сигнал Путіну. Поганий сигнал, тому що по великому рахунку треба збивати все, що наближається до твоєї території. Оскільки розрахувати траєкторію руху ракет дуже важко, дуже складно, і можна передбачати, що це є загроза на підступах до території, до повітряного простору будь-якої країни, якщо ракета рухається в твоєму напрямку. Водночас поляки не збили навіть ракету, яка зайшла в їхній повітряний простір. Тобто велика Польща, ну це справді велика європейська країна, член НАТО, нафарширована західною зброєю, нафарширована винищувачами F-16, які Україна просить, щоб надали. Поляки показали, що, ну вибачте, будь ласка, вони бояться Росії. Вони досі бояться Росії, яка неодноразово нищила державність цієї самої Польщі, топила в крові національні повстання, ділила Польщу. Поганий сигнал, який є, ну як на мене, дуже стимулюючим для Путіна, тому що він розуміє, так, його там бояться, він іде туди, де його бояться. Але далі все це розвинулося в дипломатичний скандал. Зрештою, польські політики оговталися після цього принизливого, я вважаю, принизливої події, так, викликали російського посла в МЗС Польщі, а російський посол не з'явився. От ви скажіть, будь ласка, як дипломат, Польща має відреагувати на цей плювок в очі? Причому такий публічний плювок. Безперечно, вона має відреагувати, тому що далі буде гірше.
Подивіться, давайте порівняємо. Для того, щоб зрозуміти, як будуть розвиватися події, треба порівняти два алгоритми дій двох членів НАТО – Польщі і Туреччини. Пам'ятаєте, як Туреччина в 15-му році збила літак Росії? Вона двічі попередила, щоб ніхто не залітав, хоча там була війна поруч, Сирія, щоб ніхто не залітав в повітряний простір Туреччини. Два рази пропустили, на третій раз взяли і збили. Все, більше ніхто не літає, більше ніхто не залітає. Туреччина найкращий друг там. Ну, на якийсь час там розірвалися стосунки, помідори не дали там продавати на ринку Росії. Але зараз подивіться, яке поважне ставлення до Реджепа Таїпа Ердогана і яке зневажливе ставлення до Польщі. В Польщу залітає ракета, я нагадаю, не перший раз. В перші рази, коли ракета залітала на територію члена НАТО, Польщу, як ви сказали, озброєну до зубів, там, яка більше озброїлася, ніж Франція і Німеччина, Герасимов телефонував по військових каналах і вибачався, щоб ми нічого не хотіли сказати, це випадково і таке інше. А коли вони зрозуміли, що Польща не реагує, а просто реагує на слова, або просто реагує на словах, що ми будемо піднімати там літаки свої, будемо збивати, а не збиває, тоді й посол не ходить. Він каже: а ви докази дайте. Так це другий етап. На третьому етапі він іще Польщу звинуватить, що ви допомагаєте Україні, тому і літають ракети, і будуть продовжувати літати. І хай Польща очікує тепер груповий заліт. Не одну ракету, а десяток. Вони тепер по цьому маршруту будуть десяток ракет пропускати, тому що вони бачать, що реакція Польщі ніяка. Вона не реагує, вона боїться Росії. І тому росіяни будуть давити далі, вони два кроки вперед зроблять, тому що Польща не прореагувала. Не на перші ракети, як слід, не на другі, не на треті. Тепер на реакцію на те, що посол зневажає всю. А що означає, що посол не прийшов? Це ж не тільки двосторонні стосунки. Це, по-перше, НАТО, тому що не тільки Польща, це і НАТО за цим стоїть, і взагалі весь Захід. Тобто росіяни продемонстрували зневажливе ставлення до Польщі, до НАТО і до Заходу в цілому. Я, знаєте, пане Руслане, от ми з вами розмовляємо, і я думаю, це несподіваний, можливо, висновок з нашої розмови. Я думаю, що тут є і величезний позитив. Ми дивимося на те, що роблять наші вороги. От відкриті вороги, які просто не приховують, що вони нас хочуть вбити. Ми дивимося на те, що роблять наші друзі. І у нас іншого варіанту, як бути сильними і захищати себе, ну просто не... От якщо ми хочемо жити, у нас іншого варіанту просто не існує. І ми точно такими будемо. І нехай потім до нас приїжджають політики і розповідають нам, що нам треба комусь щось, якусь зброю віддати. От точно Україна пройшла цей етап. І точно я сподіваюся, що навіть розмови на цю тему не буде. Я вам дуже вдячний, шановні, сьогодні з нами Руслан Осипенко, дипломат, експерт, міжнародник. Пане Руслане, вдячний вам, дякую. Слава Україні! Героям слава, дякую, пане Дмитре. Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.